У четвер, 13 січня, у Славутичі побувала невелика делегація в складі виконавчого директора Асоціації міст України Олександра Слобожана та народного депутата Віталія Безгіна, голови підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. В виконкомі пройшла зустріч та знайомство з командою місцевого самоврядування Славутича. Мер міста провів презентацію історії та розвитку міста. Є певна специфіка, зрозуміла, яка так склалася історично, що Славутич в будь-якому випадку є заручником чи то позитивної, чи то негативної державної політики, і без неї все одно він може впроваджуватись. Мені здається, що ключове, що зараз може бути, це певна синергія і певна взаємодія між центральною владою і місцевими владами. Попри те, що іноді виникають різні політичні перипетії в цьому аспекті, я завжди намагаюся говорити, що саме нормальна співпраця громад та цієї влади, що знаходиться в Києві, незалежно від її політичних вподобань, політичних текстів, партій, може забезпечити країні нормальний розвиток. Після цього відбулася невелика дискусія про державну політику у сфері енергетики та цін на енергоресурси. Далі міні-делегація побувала в інклюзивно-ресурсному центрі, Славутичському ліцеї, інноваційно-індустріальному бізнес-парку «Славутич» та у басейні «Дельфін», де ми і поцікавились першими враженнями про наше місто. Дійсно, я вперше в Славутичі загалом. Тут важко сказати. Мені здається, що з одного боку наймолодша громада, яка розуміє, що вона робить, бо дійсно громада розвивається. З іншого боку, громада в пошуку себе. Чому так? Тому що це перехід від мономіста. Навіть те, що казав голова громади, що колись 98% бюджету утворюючи, це було формування ще, зараз 40% – це пошук чогось нового. Те, що зараз тут створюються нові об'єкти, які стають якимось точком тяжіння, розвивається освіта, це все в плюс. Але ключове, що навіть від будь-якої напевно іншої території в Україні, тут без державної підтримки і державного бачення, куди воно має рухатись, об'єктивно має бути важко. Да, без державної підтримки дуже важко. А якщо знадобиться допомога, славутичани можуть на вас розраховувати? Мені здається, що вже вибору не залишили, вже ж привезли, розумієте. Тепер дійсно ми, зокрема, з міським головою обсудили питання, які мають бути допомога. Бо є питання дійсно з енергоносіями, є питання з іншими програмами. Я сподіваюся, що в 22-му році він якраз став на таке початком і запорукою подальшої співпраці. Я думаю, що ми зможемо врегулювати ці питання. І ваше побажання славутичанам в цей святий вечір напередодні старого нового року. Всім бажаю любити своє місто, любити Україну. Насправді, з цього все починається. У нас великі проблеми взагалі в країні з того, що ми не любимо своє. Давайте любити своє, поважати. В нас краще, ніж десь, просто давайте робити це ще комфортніше.